пан Адольф Биковський. Пиротею не знищу, я мужина кого. А ось і моя дочушка. Усе мається. Мається. Ой, Hey!
ти? Пані Паулінка Міся, компліменти сипле! А може, пане Анатолію, жадає, як ми з вами завели якусь манчину? Говорить, що у пана Адольфа вельми пенькний голос. Голос! Ну, голос у меня лепей, чем за уски. У меня тенор! Тенор? Ну, так просим, заспевайте, як ви его жадаете, пана Адольфа! Родненькі, як говориться, дві дюрки в носі і скач!